початку в лісопаркових зонах. Не розводьте багаття в лісопаркових зонах. Не кидайте незагашені недопалки та сірники в траву. Людинами і, звісно, не можна користуватися мобільними телефонами. Привіт! А чи знаєте ви, що робити, якщо вас підхопила течія? Ні. Якщо вас підхопила течія, потрібно не панікувати, зберігати спокій, плисти за течією та поступово повертатися до берега. Ми збережем, а поки знов ми вас вітаємо. Всього найкращого бажаємо. Мрії здійсняться, обіцяємо. А ми своє майбутнє віримо. Тому ми вас вітаємо. Уте папа уте, уте папа уте, уте папа уте. Вітаю! Я Погадаєва Юлія, лідер учнівського самоврядування «Шторм» Березанського ліцею Березанської селищної ради.